Скупити все – таке гасло шопоголіків, а ще покупців найшаленішого дня року – Чорної п'ятниці. В останню п'ятницю листопада аналітики спостерігають різкий стрибок продажів. Активізуються шопоголіки по всьому світу, але найбільше у Європі та Північній Америці, свідчить статистика. Любителів скупитися у день тотальних знижок в Україні теж чимало. Підігрівають активність покупців привабливі гасла. Магазини обіцяють товари ледь не за безцінь. Чи насправді Чорна п'ятниця по Україні? Великий розпродаж, розбиралася наша Лада Донець. Знижки до мінус 90%, акції 1 плюс 1 – третя річ у подарунок. У Чорну п'ятницю, мабуть, немає такого магазину, який би не намагався заманити покупців вигідними пропозиціями. Історія Всесвітнього дня розпродажу почалася в Америці на початку 60-х минулого століття. Україна доєдналася до ери Чорної п'ятниці у 2013-му. Чи справді пропозиції такі привабливі, ціни низькі, чи це банальний маркетинговий хід? Історія Чорної п'ятниці починається в Америці. І не із шаленого розпродажу, а із записів продавців. Раніше компанії записували свої збитки червоним кольором, а прибутки – чорним. Перед Різдвом спостерігався купівельний сплеск, тому записи здебільшого чорніли. Магазини вирішили простимулювати покупців купувати ще більше – на знижках. І за стільки років ажіотаж цього дня вщухати не збирається. Я вийшла на Чорну п'ятницю, я побачила ці черги, я зрозуміла, що це дуже незручно, тому що всі на автівках, наприклад, у нас тут на Дикому Заході немає такого транспорту, де можна, якщо ти хочеш там в магазин поїхати, то ти поїдеш лише на своєму авто. От, і не вистачає просто паркінг-місць, щоб поставити автомобілі, ти сидиш просто час, там, годину, дві години в авто. Олена каже, Чорну п'ятницю у США називають крейзі. Американці хоч і не люблять стояти в чергах, та великі знижки цю нелюбов скасовують. Готові стояти кілька годин у черзі за технікою, каже Олена, адже телевізор, до прикладу, можна увірвати за півціни. Американці так прийдуть і так куплять, от, вони... І так знаю, що на Чорну п'ятницю буде знижка. Тут ажіотаж набагато більший. Те, що я побачила у 19-му році, це взагалі крейзі. Я ніколи, взагалі, так в своєму житті ніде, ні в Європі, я в будь-якому місті Європи такого не бачила, як тут, на Дикому Заході. Це в Америці дійсно більш крейзі. Я, якщо чесно, в Україні, коли я жила, то я на Чорну п'ятницю на шопінг не ходила. У мене не було просто часу на це. В Україні п'ятниця теж чорніє. Однак нерідко вітчизняні магазини використовують цей день в маркетингових цілях. Більшість підприємців знижки просто вигадують. Маркетологи зазначають, реальна середня знижка під час Чорної п'ятниці – відсотків 10. Тому ціни у день найбільших розпродажів такі, як і під час будь-якого іншого великого свята – Нового року, 8 березня чи у день народження крамниць. Проте деякі товари все ж можна купити вигідно і в Чорну п'ятницю. Канцелярія, допустим. Там бытовая химия, там, не знаю, подгузники, какая-то такая продукция, не высокотехнологичная. То есть что-то такое простое. Если вы хотите сэкономить деньги, то покупайте продукцию в интернете. Люди потихонечку переходят, все больше и больше переходят на маркетплейсы и покупают онлайн, тем самым экономя деньги. Разница примерно може составляти, без всякої, навіть Чорної п'ятниці, в районі 20-25%. Не втрапити на гачок можна, зазначають експерти. Варто знати хитрощі підприємців. Перша – накручувати ціну перед розпродажем. Якщо ви вже знаєте, що хочете придбати, простежте еволюцію вартості товару. А ще магазини можуть виставляти реальну знижку, але на неходові товари. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».